Фінальні змагання чемпіонату Закарпатської ліги КВН відбудуться у Подіюні 5 та 13 травня. Початок ігор о 19:00. 26 травня зіграють 1-2 фіналу Кубку. Смішитимуть глядачів не тільки команди із Ужгорода, але й з Мукачева, Довгого та Хуста. Уже традиційно на іграх волонтери руху підтримки закарпатських військових збиратимуть кошти для потреб наших вояків на Сході. Закарпатська ліга КВН вийшла на такий дуже відповідальний етап. Це півфінальні ігри сезону 2015-2016 років. Три гри в залі Подіюну відбудуться саме 5, 13 та 26 травня. Команди будуть змагатися за вихід у фінал. Найкращі команди, найкращий гумор. Всіх запрошуємо.